Наскільки серйозною є погроза Москви використати ядерну зброю, якщо українські війська спробують відбити власні ж території, які Москва оголосила своїми? Це лише слова, чи Кремль таки наважиться на такий крайній крок? І де червоні лінії, які не варто перетинати? Чи їх зараз взагалі немає? Всі ці питання ставлять зараз і тут, в Конгресі, де постійно проводять закриті наради із представниками спецслужб для того, щоб чітко розуміти рівень загрози. Ну і, звісно ж, у Пентагоні і в американському оборонному відомстві якраз про те, що турбує нас з вами, дуже детально розповіли. Заступниця міністра оборони США з питань України і Росії Лора Купер зустрілася із журналістами, щоб це обговорити. І перше, що повідомила, Сполучені Штати у постійному діалозі із європейськими військовими та політиками обмінюються розвідувальною інформацією щодо дій Москви, координують власні дії. Ну а головний висновок, який зараз зробили у Вашингтоні, погрози Москви, як каже пані Купер, сама лише риторика і брязкіт зброєю. Ну от послухайте. Звісно ж, ми завжди маємо ставитися серйозно до будь-яких погроз використати ядерну зброю. І ми це робимо. Спостерігаємо дуже пильно. Ось чому так тісно консультуємося із союзниками. Але у той же час риторика – це просто риторика. Безвідповідальний брязкіт зброєю на цьому етапі. Саме тому, коли оцінювалися ризики продовження українського контрнаступу, військові аналітики і дійшли висновку, що українські війська можуть просуватися вперед. Що з Москви? Ви будуть ті самі погрози, те саме залякування, але, вірогідно, не більше. Знову ж таки, лише на цьому етапі зверніть увагу на ці слова заступниці міністра. Все це дало можливість тому ж генералу Остіну публічно сформулювати очікування від того, як ситуація на фронті розгортатиметься далі. А він, нагадаю, сказав, ми очікуємо, що українці продовжать просування вперед у спробі повернути території в рамках своїх суверенних кордонів. Це, по суті, описує бачення Пентагоном, адміністрацією нинішнього осіннього етапу війни – просування до суверенних кордонів, що включає спроби відвоювати і Донбас, і, вірогідно, Крим. Надії на те, що це можливо, з'являються у американських військових, коли вони дивляться на стан справ в російській армії. Це якраз максимально цікаво. Послухайте. Думаю, більшість з нас приголомшені, коли спостерігають за станом справ російської армії, як у підрозділах, на полі бою і аж до найвищої ланки. Бачимо погане командування і брутальну тактику. І щодня ми продовжуємо спостерігати, як це тільки поглиблюється. Все це, якщо брати до уваги, і стан справ в російській армії. А відомо про це, звісно ж, американцям набагато більше, ніж кажуть публічно, і зброю, яку постійно передають на фронт, і обмін розвідданими, і дає Вашингтону привід для стриманого оптимізму. Тут не прогнозують тотальну перемогу вже восени, але бачать підстави для позитивної динаміки на фронті. І роблять для цього все можливе, запевняючи, що надаватимуть зброю і підтримку стільки, скільки буде треба до кінця цієї війни. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».